нещодавно завернули, чи не підтримали, точніше, виділення кредиту ЄБРР. І я думаю, що одна із причин цього – це те, що для депутатів було незрозуміло, який стан фактичний зараз на підприємстві. До мене звернулись от громадська рада при Полтавській ОДА. Я прошу надати слово Едуарду Волкову і Олегу Підгорному з цього питання.